Всім привіт! Російські збройні сили перерізали останню велику дорогу постачання угруповання Збройних сил України в Артемівську, українську назву міста Бахмут. Про це повідомив телеграм-канал «Воєнкори російської весни». Великий шлях постачання українського угруповання військ тримають під вогневим контролем бійці приватної військової компанії «Вагнер», через що хохли змушені користуватися розмитими путівцями, йдеться в публікації. Там підкреслюється, що російські сили підібралися до траси впритул. За попередніми даними, за минулу добу російські військові посилили тиск на схід від Вановська з метою перерізати трасу і взяти її під контроль на окремих ділянках. Фактично, траса вже не один тиждень не є проїзною і задіюються альтернативні шляхи. Але залишитися з вузькою горловиною для постачання – це вкрай небезпечно, йдеться в повідомленні. Битва за місто триває вже більше 7 місяців, хохли тримають оборону в Артемівську з серпня 2022 року. 7 березня в Донецькій Народній Республіці заявляли про контроль над половиною міста. Влада України збирається продовжувати оборону Артемівська. Глава Міноборони Росії Сергій Шойгу заявив, що контроль над містом дозволить Збройним силам Росії наступати вглиб України. Міністр назвав Артемівськ важливим вузлом оборони ССУ. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!